Німецький оборонно-промисловий комплекс закликає країни Європи створювати великі спеціалізовані збройові компанії. За словами гендиректора німецького концерну Rheinmetall Арміна Паппергера, європейські країни мають спеціалізуватися на певних військових технологіях, якщо вони хочуть зміцнити оборонну співпрацю. Паппергер наголошує, що це складна дискусія, яку ведуть політики Європи на урядовому рівні. Немає сенсу обирати другорядні технології лише тому, що одна країна цього хоче. Нам потрібні великі збройові компанії в Європі, додає гендиректор Rheinmetall. Наразі європейські оборонні компанії конкурують між собою, а військові бюджети контролюються національно, що ускладнює співпрацю. Один із прикладів успішної транскордонної співпраці – це найбільший в Європі виробник МБДА, який належить британському концерну Bay Systems та європейській авіабудівній групі Airbus. Паппергер також підкреслює, що у разі великого військового конфлікту Європа може залишитися сама, оскільки США можуть зосередитися на Азії. Під тиском нового адміністрування від США ситуація може загостритися, але незалежно від цього, Європа повинна збільшувати свої оборонні можливості, зазначив голова Rheinmetall. Він додає, що протягом останніх десятиліть Європа вважала, що у разі потреби США прийдуть на допомогу, але таке припущення вже не актуальне. Німецький оборонний гігант Rheinmetall також планує побудувати в Україні щонайменше 4 заводи з виробництва озброєння. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!